Канал, його популярність залежить від кількості його поціновувачів, від кількості його підписників і, звісно ж, від кількості його прихильників. Тому я щиро дякую за вашу активність, за те, що переглядаєте мій YouTube-канал «Баба Яга Проти», за те, що ви активно коментуєте його, за те, що ставите якісь там лайки, за те, що взагалі підписуєтесь на мій канал. Пам'ятайте, що у мене є безліч цікавого матеріалу далі, для того, щоб ви брали участь у активному житті цього каналу. Також не забувайте донатити на карту Приватбанка, вона знаходиться внизу. І ще одне, велику таємницю скажу, можливо, це не буде великою таємницею. Однак, у нас буде проводитися конкурс, в якому ви можете взяти участь і виграти цінний приз. Добігають кінця перегони 2020, виборчі перегони 2020. І в розділі 10 запитань кандидату було прийнято рішення, що та людина, яка кандидат, який набрав найбільшу кількість переглядів, буде надана йому можливість відповісти на всі ваші коментарі, на всі ваші закиди. І, звісно ж, він відповість за все, що він наговорив у попередньому відео. Тому до вашої уваги фаворит, принаймні за кількістю ваших переглядів, Григорій Шамрицький. Доброго дня. Доброго дня. Григорію, перше запитання по вашій програмі. Там воно було, ну, приблизно так, знаєте, сформульовано, що ви не сам писав. Я ніколи не казав, що буде в нас негатив, але врешті-решт. Ви не сам писав програму. Наскільки це правда, що вам хтось писав цю програму? Програма знаходиться переді мною, ось вона. Відповідає на ваше запитання, абсолютно самостійно писав кожний пункт моєї програми. Об'їжджаючи кожний населений пункт, спілкуючись у селах з людьми, аналізуючи не тільки в селах і в Лохвиці, так само зустрічаючись з людьми, аналізуючи стан справ, який відбувається станом на сьогоднішній день, в результаті оцього аналізу написана мною особисто ця програма. Вона не має нічого там містичного, фантастичного, як деякі там закидають в інтернеті. Це абсолютно реальні кроки, які я для себе запланував зробити, запланував виконати, якщо люди довірять мені очолить дану громаду, Лохвицьку об'єднану громаду. Нічого фантастичного. Мені там закидають, що щось там не в компетенції буде голови об'єднаної громади. Те, що не в компетенції голови об'єднаної громади, то, вибачте, можна піднімати задницю, їхати, зустрічатися в області, зустрічатися в Києві, зустрічатися з народними депутатами, зустрічатися в Кабінеті міністрів і піднімати дані питання і вирішення їх, досягати цього. Будь-яким шляхом, яким буде потрібно, таким і досягати. Ну, це закидалося, що, вибачте, що перебив. Закидалося, що дороги не в вашій компетентності. От там ви казали, що буде дорога на Миргород, правда? От, це, ну, просто пам'ятаю це попереднє відео. Можна. Сказав, ну що він балакає, ну, нема ж такого, правда, що... Так, да, дехто пишуть в інтернеті, що він не розуміється на тому, що він пише, бо дорога на Миргород – це дорога обласного значення. Я знаю, що це дорога обласного значення. Але голова об'єднаної громади по якій проходить дана дорога. Я це говорив на кожній зустрічі, не пам'ятаю, чи говорив у попередньому відео, що я прикладу всіх зусиль для того, щоб об'єднаємо ці зусилля, до речі, з головою Сенчанської об'єднаної громади, адже також там проходить ця дорога. Ну, так, і будемо добиватися від обласного бюджету, від державного бюджету, від народних депутатів, причетних до нашої області, для того, щоб ця дорога була побудована, як і дорога, яка проходить друга черга об'їзної дороги. Я теж написав цей пункт у свою програму. Я не пишу, що я достану з свого карману кошти і побудую там дорогу на Миргород чи побудую дорогу навколо міста Лохвиця. Це дорога Р-60, це взагалі дорога всеукраїнського значення. Але голова об'єднаної громади, на мою думку, має безпосередньо підніматися, їхати і добиватися того, даби ця дорога була добудована. Адже вона проходить по території нашої ОТГ. І окрім того, як голова майбутньої об'єднаної громади, якщо довірите,
потрібно буде виділяти земельні ділянки під будівництво цієї дороги. Це безпосередня компетенція голови, депутатів об'єднаної територіальної громади. Тому потрібно без участі голови громади будівництво цих доріг неможливе. Більше того, я прикладатиму зусилля для того, щоб це ініціювати і добитися цього, щоб цей пункт програми було реалізовано. Звідки гроші? От люди запитують, звідки у вас виборчі гроші на виборчу кампанію? Ну, взагалі. Цікаве. Я до речі, запитання. Я бізнесмен, я підприємець, я фермер. Звідки кошти? Кошти з поля, кошти з пшениці, кошти з соняшника, кошти з кукурузи. Те, що я там бачив, деякі спеціально маніпулюють і пишуть в інтернеті, що якщо ти йдеш від партії, партія тобі дає якісь гроші. Повірте, не дає партія грошей для того, щоб хтось став головою об'єднаної громади. Безпосередньо в моєму випадку всю виборчу кампанію фінансую особисто за власний рахунок. Угу. Ніяких зобов'язань у мене перед партією немає, ніяких коштів вона мені на це не виділяла. Займаючись власною справою, але балотуючись на голову об'єднаної громади, не виготовивши свою газету, в якій доношу свою позицію в кожний двір, не встановивши намет, не встановивши той самий бігборд, я не можу донести до кожної людини свою думку, свою позицію, своє бачення того чи іншого питання. Відповідно, для цього витрачаю ці кошти. Да, мені б хотілося б краще ці кошти витратив би на свою родину, да? Але якщо ти балотуєшся, якщо ти дійсно маєш намір очолити дану громаду, то я маю зобов'язання таке донести до кожної людини свою думку. Цим і займаюся абсолютно самостійно, фінансуючи свою виборчу кампанію. Значить, таке питання. Це вже моє особисте питання, я хочу вам задати. Просто звернув увагу, що знаєте, в інтернеті багато там цікавого матеріалу, багато, і врешті-решт бачив багато негативу, бруду, який виливається, можливо, не те слово, але знаходиться він в інтернеті, написаний живими людьми, а можливо, там є такі лізли, вибачте, люди, які взагалі не мають якогось такого значення, ну, але вони виливають якийсь певний бруд. Скажіть, будь ласка, от, чи ви не хочете відповісти? От зараз є можливість, я зараз... Давайте. Відносно бруду. Ага. Навчав мене колись мій друг і говорив мені, Гриш, не опускайся до їхнього рівня. Якщо ти щось робиш, якщо ти робиш свою справу, якщо ти... Чекайте, ви не можете, у вас немає на цих людей якогось компромату? Є, більше того. Мене поливають брудом, от якщо це все проаналізувати, люди безпосередньо і прямо причетні до... опонента, або це родичі, або це діти зацікавлені, які сидять, тратять ті кошти, які тими схемами добуваються, або самі учасники цього процесу, тих запланованих, налагоджених роками тем і схем, і запланованих на наступні роки, безпосередньо, виключно на 90% це ці люди. Або ж частина, це взагалі боти, так називаємо, створені в інтернеті, тими боягузами, які боя від себе. Я звернув увагу, там немає власного прізвища. Половина боти, половина люди прямо зацікавлені і учасники чогось, якоїсь схеми. Чорної, тому да, опускатися до їхнього рівня я не буду. Повірте, в нас на опонента, на опонентів є дуже багато фактів. Не просто балачок, не просто пліток, а конкретних фактів. Але ми не опустилися до їхнього рівня, не поливаємо брудом, не... робимо цього, не виносимо цю нечисть на ваше обговорення, адже ви самі всі бачите реальну картину, яка є на сьогоднішній день в нашій ОТГ. Немає нічого фантастичного, немає нічого, елементарні речі. Я хочу, щоб в районі другої школи, щоб у селах, щоб була вода. Я не написав, це не фантастика на сьогоднішній день, деякі кандидати, які мені закидають фантастику. Це не фантастика мати воду у себе на вулиці в своєму будинку. Це не фантастика мати якісне лікування в нашій лікарні. Це не фантастика мати дороги по нашій об'єднаній громаді. Ну, люди не бачили кращого. Це не фантастика освітлення. Це не фантастика встановлення у селі Бербениці дитячого майданчика, де приходять три мами з дітками і просять, нам нічого не потрібно, просто встановіть дитячий майданчик.
Це не фантастика, колеги, опоненти. Це елементарні базові речі, про які, на мою думку, ми з вами на сьогоднішній день не маємо взагалі говорити. Ми маємо говорити на сьогодні про якісь нанотехнології, про якісь досягнення, про якісь там інвестиції, залучення, про якісь додаткові робочі місця, про якісь створення додаткових програм, які дадуть можливість розвитку поштовху, розвитку нашої громади. А ми говоримо про базові речі, і деякі кандидати закидають, що це фантастика. Ні, не це не фантастика. Інколи мені говорять, навіть не тільки бабушки, а говорять і просто молодь, говорять, що ну іди, голосуй, не голосуй. Ну, знаєте, як кажуть, вибачте, що чуть не сказав. Голосуй, не голосуй, а все одно смисла в цьому немає. Скажіть, будь ласка, от молоді, чи варто молоді взагалі, от чого молодь повинна йти голосувати? Ви думаєте, з цього знову ж таки щось вийде? На мою думку, потрібно йти голосувати. До виборів, що таке вибор? Да? Це можливість обрати тих, найняти їх на роботу, менеджерів, управлінців, господарників, яким довіримо своє життя, свою громаду, розвиток своєї громади на наступні 5 років. На майбутні 5 років. Тому, якщо ми не проявляємо ініціативи, якщо ми не йдемо, не голосуємо, говоримо, що нічого не міняється і не зміниться, це десь таке от, це відношення до себе, до своєї родини, до своїх дітей, до наступних майбутніх поколінь. Тому моя принципова позиція і моє прохання, молодь, ідіть, вам 30 років обирали, бо ви не ходите на вибори. Тому вам обирають ті, хто ходять на вибори. І обирають тих, хто є на сьогодні. Обирають той стан справ, який є на сьогодні. Обирають вам оті ями, оті схеми. Обирають вам відсутність освітлення. Обирають вам відсутність дитячих майданчиків в Бербиницях чи водогону в Дібрівному. Вони обирають вам. Тому, будь ласка, прийдіть. Знайдіть цих 15 хвилин часу, проголосуйте, оберіть ви для себе завтрашній день, ви для себе оберіть розвиток своєї громади, ви оберіть тих, з кого ви завтра запитаєте. Це моє прохання, це моє побажання, адже в будь-якому випадку розчаровуватися не можна. Потрібно, скільки б не було помилок, скільки б не було розчарувань, потрібно все одно йти, обирати і надіятися на кращий завтрашній день і на розвиток нашої громади. А я готовий на себе взяти таку відповідальність. А хто з вами співпрацюватиме? Станете ви головою міста Лохвиці? Хто співпрацюватиме з вами? Ну і, можливо, неправильно зараз задам питання. Ви станете головою міста Лохвиці. Ви вигоните тих людей, які там працювали. Це, ну, можливо, я не знаю. Ну, тепле місце, дійсно, люди хорошо сиділи, себе почували. І вони боються, що прийде Шамрицький, вигане всіх. Я чув це запитання в інтернеті і чув так само це я бачив, від, людей, просто, да, від людей, які на сьогоднішній день працюють в певних якихось підрозділах чи структурах, що прийде Шамрицький, їх вижене. Не вижене. Я вам говорю, не вижене. Адже професіонали своєї справи мають працювати. Комусь потрібно робити оці зміни, комусь потрібно будувати ці дороги, комусь потрібно викладати, комусь потрібно ставити у школах системи очистки води, комусь потрібно будувати водогони, комусь потрібно чистити річку, комусь потрібно доносити до людей програми підтримки, створювати кооперацію в районі, комусь потрібно лічити людей. Кому вам потрібно це робити і мені спільно разом з вами. Немає в мене такої думки, немає в мене такого бажання когось за його там політичні чи релігійні чи інші якісь вподобання звільняти, міняти і так далі. Я хочу з вами з усіма співпрацювати і робити нашу громаду нашу кращою, піднімати її на абсолютно інший рівень, показати, що спільно разом з вами ми можемо зробити зміни, ми можемо досягти елементарного рівня цивілізації, щоб ми не обговорювали з вами питання світла, води чи їжі. Яким чином маєте намір створювати робочі місця? Дивіться, те, що відбувається на сьогоднішній день, роздування штату, на мою думку, це не створення робочих місць. Ага. І тому сказати, що я створю штаб в 200 чоловік, це і буде робочими місцями, і ми будемо всі разом проїдати бюджет, який зібрали, це не створення робочих місць. Голова об'єднаної громади, не його компетенція створювати робочі місця чи створювати якийсь бізнес.
На мою думку, і я буду це робити, я буду всіляко співпрацювати з бізнесом, я буду допомагати їм, я буду використовувати, я вже говорив до цього і на зустрічах говорив, господарський підхід до вирішення кожного питання. Якщо людина створила підприємство, і цій людині потрібна якась допомога, яка б то не була від органів державної влади, як мінімум, я прикладу всі зусилля, то щоб ніхто не заважав розвиватися бізнесу, розвиватися підприємцям і створенню робочих місць. Mm-hmm. Як максимум, я всіляко буду сприяти. В когось підхід, якщо ти бізнесмен, то потрібно тебе там нагнуть, напнуть, забрати, зажать, поставить в рамки, в тиски, а в когось підхід, якщо ти хочеш створити якесь переробне підприємство чи завод, то ти, будь ласка, покажи нам, що ти хочеш, ми тобі надамо ділянку, комунікації, допоможемо і сприятимемо в отриманні всіх ліцензій, дозволів і всього іншого, тільки б ти створив ці робочі місця. Так от такий підхід в нашій об'єднаній громаді я обіцяю бізнесу. Я хочу звернутися до всієї Лохвицької об'єднаної територіальної громади, до молоді, до старшого покоління, до працюючого покоління, до всіх абсолютно без винятку. Незалежно від релігійних, політичних вподобань, незалежно від того, де ви працюєте на сьогоднішній день, в якій структурі, хто ваш керівник, з яким тиском він вас попрохав проголосувати за когось, чи за якусь політичну силу, чи за якогось конкретного кандидата. Знайте одне, що в кабінці ви будете самі. В кабінці не буде біля вас ні керівника, ні начальника, ні брата, ні сестри, ні свата, ні батька, нікого. Ви будете самі. І ви самі нестимете відповідальність наступні 5 років за тих, кого ви оберете. Ви, ваші діти, майбутні покоління нестимуть за це відповідальність. Тому я вас прохаю, незалежно від якого б то не було тиску, бо я знаю, вже на багатьох тиснуть, багатьом обіцяють крісла, багатьом говорять про те, що тільки так і ніяк по-іншому, я вас прохаю, це ваше волевиявлення, по-перше, зробіть його. По-друге, зробіть його так, як говорить вам серце, як говорить вам ваш розум, як говорить вам ваші діти, ваш завтрашній день. Обирайте правильно, обирайте тих, хто в своєму житті створював робочі місця, хто щось зробив, хто показував конкретно на своєму прикладі, що він може, що він вміє брати на себе відповідальність, що він готовий її брати на себе. Тому прийдіть обов'язково на дільниці. Я прохаю вас підтримати мене, я прохаю вас підтримати мою команду кандидатів в депутати. Не розпиляйте свої голоси, бо 284 чоловіка претендує на 26 депутатських місць. Всі вони хочуть абсолютно безкоштовно, за свої кошти, слугувати вам, працювати на вас, займатися вами. Так от аналізуйте, будь ласка, ці списки. Обирайте людей, які і до цього, не будучи депутатами, впливали на спорт, впливали на розвиток громади, були ініціативними, долучалися до громадських якихось там організацій і громадських ініціатив. Підтримайте нашу команду, підтримайте кандидатів депутатів від «Слуги народу», підтримайте мене особисто, дайте шанс, довірте нам, ми в свою чергу, я вам обіцяю вас не підвести, і обіцяю вам розвиток нашої громади. Дякую вам, всіх запрошую, приходьте на вибори. І вам, Петро, дякую за таке інтерв'ю, дякую за незаангажованість, незалежно від політичних вподобань, дякую вам за такий розумний, здоровий підхід до цього. І бажаю розвитку вашому каналу. Дякую, дякую. А я хочу подякувати за те, що мали сміливість відповісти на ці питання. Я надіюся, що нічого не затронули такого неприємного, яке тут можна було там задати в інтернеті. Ми знайшли, що мали, та й знайшли. І за витрачений вами час бажаю вам успіху. Заходи, если что.